Є знижки до Дня Незалежності на Валеріана Болгарська. 10% в аптеках подорожних, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Візин. 20% в аптеках подорожних, БАМ та Ощад. Їм не дають нагород, не присвячують перші шпальти у ЗМІ. Їхню колосальну роботу дуже часто просто не помічають або вважають очевидною. А ми хочемо зробити так, щоб те, що є для нас звичним, стало видимим. Сьогодні ледь не кожна жінка в Україні знає, як це у важкий момент не зламатися, а навпаки все взяти у свої руки. Вони продовжують виховувати дітей, вирішувати побутові питання, а ще створюють бізнеси, працюють багато і продовжують стежити за собою. А ще нервово очікують на своїх коханих з війни з усіма ймовірними наслідками. Ми хочемо розказати вам історії двох таких героїнь. Історії, які по-справжньому вражають і надихають. Подивіться, будь ласка, їх і познайомтеся з ними. Я їду в Гадяч. За кілька кілометрів від цього містечка на Полтавщині є село Малі Будище. Тут у районі його добре знають завдяки неймовірній родині сироварів. Добрий день! Привет. Я рада знайомству, Неля. Будемо. Дуже приємно. Альона Товста – вправна фермерка. Із козами, конями, поні та віслюками вона на «ти». А це мале? А це мале крутиться біля нас. А це мале крутиться біля… І ти! А ще Альона – дружина захисника України і мама трьох синів, які в усьому їй допомагають. Особливо з 24 лютого. Альон, розкажіть, будь ласка, взагалі, як ви тут живете і з чого почалась ваша ферма? Ферма почалася з декількох коз дідуся Сашиного. Але потім ми зрозуміли, що козам нужен цап. Ну і так воно пішло-поїхало, тобто вже із трьох козочок у нас з'явилось 10, 12, 15 кіз. А в який момент прийшла взагалі ідея виробляти тут якусь продукцію? І цим займався чоловік, а наші діти дуже любили сир, вони тоді ходили в садик, в школу вже почали. Ян тоді народився якраз, і якби сир ми доволі кожного дня споживали. Окрім того, що величезне господарство, ви ще і як мама маєте все це встигати. Завдяки тому, що у нас є це господарство, ми завжди зближуємося. Ух, це вже не знімайте. Це нормально, це живі емоції. Просто, я думаю, слід сказати та, про те, що чоловік зараз на фронті. І я бачу, що вам тут малий допомагає. Якщо з Яником Яник допомагає, то вони пасуться. А я в цей час везу апарат і дою першу корову. Корову подоїла, потім забираю цих двох теличок і по черзі всіх вивожу з цих коров, прибиваю. Потім сиджу молоко, одношу коров'яче, мию апарат і опять тяну вже в доярню, де кози. І доїм коз тоді, дою, вірніше, коз. І після того так само все. Насправді, от, тримати таке велике господарство – це величезна праця. Як у вас вистачає сил ще на дім, на дітей? Буває, не вистачає. Вас і такою люблять ваші хлопці, і сини, і чоловік. Розкажіть трішки про нього. Він зараз не поруч, і я бачу, чоловік, що… Чоловік, да, зараз не поруч, але, слава Богу, він вже не в тих містах, де дуже страшно, без нього важко. Просто хочу, щоб він був тут, щоб війна закінчилася. Захоплива розмова з Альоною промайнула миттєво. Сонце майже сіло. І саме в цю мить зателефонував він. Да-да. Добрий день! Чи добрий вечір вже? Ми до вас на господарство приїхали. Ви не проти? У вас тут просто круто. Тільки про тебе говорю, а ти дзвониш. Можна я обійму? Доки Неля на Полтавщині, я поїхала на Львівщину зустрітися з Анією Печенко. Привіт! Привіт! Рада бачити. Так, ну зай. Чоловік Ані, Сергій, ветеран АТО, доброволець під час Великої війни. Однак ампутацію двох рук та стопи отримав не на фронті. Невідомі скинули військового з поїзда. Його переїхала наступна електричка. Сергій дивом вижив. І сьогодні його підтримка – це кохана та син Назарчик. Я розумію, що у життя
принципі, так різко змінилася. З чим ти почала працювати в першу чергу? З собою? З прийняттям? Чи з Сергієм? З Сергієм, так. Бо я вважала, що йому було складніше. На початку плакала, переживала, а потім я вирішила, що все. Почала приділяти час і собі ті самі нігті, косметологічні, щось. Ну, просто вирішила, що все, живемо далі. І все. Які з'явилися нові обов'язки, які впали вже на твої плечі? Та всі. Всі? Майже. Ну, це все і покупати Сергія, і поголити його, і зуби почистити, і вдягнути і протези, і його вдягнути, і взути. У нас раніше було десь щось треба, Сергій все зробив, а зараз буває таке, що береш сам то викрутку чи молоток, щось собі зробиш. Сергій менеджерик поряд сидить, каже, як правильно. Так, так, і керує ще. Так чи не так? Де ти шукала підтримку для себе? Шукала десь в собі, в глибині. Ну, по-друге, в нас син, який маленький. Скільки тоді було Назару? 2 роки, десь трохи більше. Він заходить і каже: «Тато, а де ручки?» Угу. А тут така була медсестра, каже: «Так в тата були вже старі, такі погані ручки, в нього будуть нові, такі круті», каже, ось подивися. І він почав кричати: «Ура, будуть нові ручки в тата». Тебе очі намокрило, ну... ти досі воно чіпляє, досі все болить. Отримав вже він протези, то йому тоді стало вже легше. А коли він ходив, їх зовсім не було, ці півроку на нього всі тикали пальцями. Він іде, там стоїть якась бабулька, щось продає, ми озертаємося, вона стоїть і тако хреститься. Там тикають пальцями, щось шепочеться. Я звернула увагу, що ти почала вести сторінку в TikTok. Я хотіла, щоб це типу бачили люди, привикали, що він. По-друге, я хотіла, щоб Сергій до цього звик. Бо вже в душову кабінку до нього заглянула, зняли. Він: «Що, і тут знімаєш?» Аня мотивує Сергія щосекунди. Але ви маєте мрію? Так, ми маємо мрію, ми маємо відкрити свій заклад, щоб вже працювати. Стара Єврейська вулиця, самий центр історичного Львова. Незабаром відкриття, прошу. У нас тут буде спліт-кафе. То такого формату буде сніданочки, обідики, кава, смачні десертики. Ми завжди йдемо вперед, не зупиняємося. Так? І все у нас буде супер. Все, отак, все вийде. Я знаю, що у Ані з Сергієм у Харкові був уже власний бізнес. Mm-hmm. І вони дуже хочуть ось щось подібне зробити і тут, у Львові. Тому дуже хочеться, що коли вже все здійсниться, приїхати туди до них в гості. Валюш, вони зараз, побачите, до речі, чекають шеф-кухаря, просто у них суперхюмор, тому я знайомий. Це класно, так. Якщо шеф-кухарі їх рухніться. Староєврейська, класний заклад. Я там заходив туди просто, там дуже затишно, страшенно, тому пишіть. Але друзі, чесно, я вже впевнений, що цей заклад буде користуватися не те, що попитом. Там мають стояти черги, як на виставку Олегорської, такі метрів по 100 на сніданки. Хочеться, щоб так було. Хай так буде. Хочу передати вітання Олені Товстій, от нашій героїні, і в її обличчі, так і в обличчі Ані. Вони стійкі, вони сильні. І наші українські жінки, взагалі, мені здається, можуть справлятися будь-чим. Але були моменти на зйомках і в мене, і в тебе. Коли ти ставиш одне питання, і а ти бачиш, наскільки, так, наскільки їй так важко. І от, друзі, мені би хотілося дуже, щоб ми не сприймали це реально за буденність, а просто зверталися один до одного, говорили один з одним. І жінки підтримували одна одну, запитували, можливо, тобі потрібна допомога, можливо, якась підтримка, а можливо, просто добре слово. Але якщо жінка сильна, мужня і з усім справляється, це не означає, що всередині в неї так не болить, або вона від цього не втомлюється. Тому давайте будемо чуйнішими один до одної, одна до одної, один до одного. Так? І одні нашим одного, героїням так. Величезне вітання. Я дуже вірю, що чоловік повернеться до Альони, і ми обов'язково з'їздимо на цю прекрасну ферму в Полтавщину ще всі разом величезною командою сніданку.